А з Володимиром В'ятровичем ми говоримо саме про цей закон. Народний депутат, Європейська солідарність. Пане Володимире, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго дня. Ви критикуєте закон, який вчора ухвалили у першому читанні. З того, що я бачу, несхвальні відгуки надходять станом на зараз і від журналістів. Вони говорять про те, що текст в цьому документі – це бажання влади отримати більше впливу на медіа. І там лише 10% в цьому тексті про зобов'язання перед Європейським Союзом. На жаль, у нас немає представників влади, тому паралельно з вами в ефірі, тому прошу, за що ви критикуєте цей закон? Дуже прикро, що насправді важливий законопроект про медіа, про який багато років говориться, який багато років готувався, використано, зокрема, для того, щоб скоротити ті можливості, які ми набудувала українська держава, які певні бар'єри для проникнення російського інформаційного проникнення в українське інформаційне поле. Досить довго ми добувалися того, щоб подивитися, побачити цей текст законопроекту. На жаль, отримали фактично можливість з ним попрацювати протягом останніх кількох днів перед тим, як він з'явився в нас на комітеті. І справді зрозуміли, власне, чому цей законопроект не варто було ухвалювати навіть в такому вигляді, навіть в першому читанні. Отже, мова йде про скорочення частки української музики, української квоти на радіо. Мова йде про, на жаль, дуже важливе положення, фактично ліквідацію переліку осіб, що становлять загрозу національній безпеці. Це один з головних інструментів, який протягом останніх 7 років використовувався для того, аби допускати на території України тих людей, які є своєрідною м'якою силою руського міра Кремля. Мова йде про те, що, на жаль, цей законопроект фактично не містить положень, ключових положень дуже важливого закону, який було ухвалено в парламенті в травні цього року, ухвалено, причому конституційною більшістю, закону 2310, який передбачає заборону і виступів російських виконавців, і заборону використання їхніх фонограм в Україні. Нічого, власне, з цих ключових положень цього закону не залишилося. Ми мали дуже гарячі дискусії у нас на комітеті, намагалися переконати, що ці норми мають бути включені ще до першого читання в цей законопроект. На жаль, до нас не дослухалися, на жаль, винесли в такому дуже недосконалому вигляді цей законопроект в залу. Він набрав 233 голоси. Я переконаний, що без врахування цих дуже важливих зауваг, які ми висловили, цей закон просто не буде ухвалений. Я не розумію розробників закону, які чомусь вирішили саме такий важливий для України, для української інтеграції України в Європу, закон використати, щоб якимось чином поламати ті і так недостатньо міцні, на мою думку, інструменти стримування російської інформаційної агресії в Україні. Ініціатори цього законопроекту і монобільшість, які підтримали його, говорять про те, що це вимоги Європейського Союзу. Так чи не вже Європейський Союз вимагав саме послаблення цих квот, як ви говорите, і повернення російських артистів? Нічого подібного, на жаль, дуже багато є маніпуляцій навколо цього законопроекту, пов'язаних нібито з позицією Європейського Союзу. В першу чергу маніпуляції, які були пов'язані з ухваленням в першому читанні, коли говорили, що саме таку редакцію підтримує Європейський Союз, Європейська комісія чи інші європейські структури. Насправді європейські структури висловили лише побажання, щоб український парламент ухвалив якийсь закон про медіа, який є звичайно потрібний, і в жодному випадку мова не йшлася про даний конкретний законопроект. Це по-перше. По-друге, звичайно, що жодних вимог якихось з боку Європейського Союзу щодо того, щоб скорочувати, зменшувати інструменти стримування російської інформаційної агресії ніколи не було сформульовано. Наші європейські колеги, очевидно, розуміють, в яких екстремальних умовах знаходиться сьогодні Україна у війні, яку важливу роль в цій війні займає і інформаційна складова. Тому жодних вимог якимось чином ламати цю систему, яка тільки почала, систему стримування, яка тільки почала вибудовуватися, в їхніх пропозиціях немає і не було. Якщо цей законопроект буде ухвалений в такому вигляді, або хоча б деякі пункти, зокрема, які стосуються повернення хороших русських в інформаційний простір, вони дійсно повернуться? Це те, від чого ми відходили, а зараз знову ми відкриємо для них двері? Боюся, що так. І, знаєте, дуже прикро було чути у виступі нашого керівника комітету Миколи Потураєва, коли він представляв цей законопроект з трибуни Верховної Ради, де він говорив, що ми забиваємо останні шпаринки для можливого проникнення руського міра в Україну. Насправді шпаринки не забиваються, насправді я боюся, що вивалюються двері для проникнення руського міра в Україну. Для журналістів, для телеканалів, для таких як наш, які загрози є в цьому законі?
Ну, насправді, ще одна з загроз, яка вже не стосується української мови, української культури, полягає в тому, що фактично цим законопроектом легалізується державне телебачення в вигляді телеканалу «Раду». Це від чого Україна досить довго і важко відходила протягом останніх років. І це те, що точно не співпадає з цілями європейської інтеграції. Зараз фактично легалізується цей державний телеканал «Рада», який перестає бути просто державним телеканалом, а перестає бути просто парламентським телеканалом, а стає от тим, чим він і зараз є, інструментом навіть не державної, а саме владної пропаганди в телеефірі. Пане Володимире, чи долучалися до розробки цього документу журналістська спільнота, власники, не знаю, телеканалів, радіостанцій, усіх медіа, усіх, хто причетний до цього? Що вам відомо? Очевидно, що долучалася, але лише частина якоїсь медіаспільноти, яка, напевно, поділяє ті погляди авторів цього законопроекту, тому що інші критики, які зараз виходять з критикою цього законопроекту, одна з їхніх заваг якраз полягає в тому, що величезний законопроект на понад 300 сторінок з'явився ухваленням в нас на комітеті буквально за два дні, перед ухваленням в парламенті десь менше як за тиждень. Очевидно, що нормально його опрацювати, висловити свої зауваження не було можливості. І я боюся, що саме на це був і розрахунок тих людей, які намагалися під європейським прапором, під справді законопроектом, який потрібен для європейської інтеграції, включити якісь речі, які дуже далекі від цього. Зрозуміло. Але ж є інформація про те, що цей законопроєкт будуть переробляти, доопрацьовувати до другого читання. Знову ж таки, кого будуть долучати до того, щоб його там підкоректувати? І чи вірите в те, що він буде підкоректований так, щоб задовольнити, ну, власне, вимоги всіх? Ну, очевидно, що в другому читанні свої пропозиції будуть подавати депутати, які незадоволені були, зокрема, виглядом проєкту в першому читанні. Я підготую цілу низку своїх правок, які, сподіваюся, будуть враховані до другого читання. Очевидно, що ми контактуємо і будемо працювати з представниками громадськості, експертного середовища для того, щоб напрацювати максимально ефективні правки до другого читання. Чи будуть вони ухвалені? Ну, з одного боку, є певна доля песимізму в тому, тому що я не бачу жодного сенсу, чому це не було зробити до першого читання. Тобто ми могли врахувати абсолютно всі ці положення, які для нас є принциповими. Тим паче, що це є положення не просто наші ідеї, це положення чинного українського законодавства. Але з іншого боку, оптимізм вселяє те, що цей законопроект набрав лише 233 голоси в першому читанні. Я знаю точно з кілька десятків, напевно, з тих голосів. Це ті голоси, які було віддані за цей законопроект лише в першому читанні, лише за умови, що до другого будуть враховані, зокрема, ті ключові зауваження, про які озвучимо ми. Зрозуміло. Ну, пильнуйте там. Пильнуйте. Дякую. Законопроект. Ми вам за це подякуємо. Володимир В'ятрович був з нами на зв'язку, народний депутат від «Європейської солідарність». Говорили ми про закон про медіа, який був ухвалений у першому читанні. Нині його мають доопрацювати. Будемо слідкувати за цією темою. Далі з нами